Основной же элемент джазовой импровизации. Просто подобается, по житті будешь там импровизовать, чем что-нибудь так рихтоваться. Беларусь это з одного боку джазовая нация, у рэпах умовах приходится постоянно импровизовать, ну как просто выжить. А з іншого боку блюзовая. Блюз это музыка, яка народилась в принципі в рабстві. Некая така мара об свободі. Мені пару штанга, саксофон – це різні речі. Мені це і подобається. Самое приємне в железі – це методичність, соправдана стабільність. І все залежить від себе. Перш за все, до білоруської мови я прийшов через поезію. Перший поет, якого я читав, це була після площі 2010 року, це Владимир Некляєв, в'їхав в моїм житті, це Анатолій Сис. Для мене це вельми близьке поняття. Сис, джаз, блюз, щирість і жила, струна, яка є і в цій музиці, і в цій поезії. Пойду туди, откуль прийшов, поза землею, поза часом, я тут нічого не знайшов, хотя свою і випив чашу, ти лепш би розділив яє, няхай со злостником ці сябрам, комусь ці житки не стає. І до часова сушить зябри. Коли на машині в'їжджаєш в Мінськ, одразу так бачиш, все це таке, відчуваєш, що домой вернуся. Я так сумую по Мінську, коли довго тут не буваю. По пальцях одної руки можна перелічити там на год джазової вечерини. Звичайно, у ресторації там люди відпочити ходять не послухати музику, а відпочити. Хоча мені здається, я ось бачу, що попит є, я маю попит у глядача. Люди приходять, чують там, і хочеться послухати. Але в ресторації треба не слухати, а їсти. Тратити гроші. Тому, коли я часто, коли я ще сам як бендитер працював, домовлявся, мене там джаз, чи щось таке цікаве, нам казали, ребята, можете играть чуть-чуть, чтобы люди меньше слушали и больше кушали.
Thank you.